Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікавий, крутий гість, мій колега. А з колегами завжди, ну, я не скажу завжди легко, але цікаво спілкуватися, особливо, коли це люди, які, що називається, я не знаю, собаку з'їли, я не хочу казати, в мене все-таки собаки, тому я їх жалію, но... Щось точно з'їли. Таке слона, наприклад. Слонів мені не жалко, хоча може й жалко. Ну, не важливо. Коротше, один з найкращих, напевно, українських міжнародників, українських міжнародних журналістів, плюс, не побоюся цього слова, відомий телеведучий, тому що ця людина вже дуже-дуже давно працює на телеканалі «Еспресо» і є одним з облич цього каналу. І все це про мого колегу, повторюся, міжнародника, пана Юрія Фізера, який сьогодні буде з нами. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю вас, пане Богдане, дякую за запрошення, дякую за такі слова. Це дуже приємно. Ну, це ж правда, з іншого то боку. Але за яка тварина, ми так і не визначились. Хай будуть слони, окей. Знаєте, так, ну, слони. Я зрозумів. Добре, ну от по великому рахунку хотілося б сьогодні встигнути з вами проговорити по всіх таких дуже, ну, про всіх, звісно, ми не встигнемо, але по найважливіших, я би сказав, питаннях нашої міжнародної повістки, так би мовити. Ну, напевно, найбільше питання і найперше, яке хотілося б з вами обговорити, те, про що дуже багато хто говорить, про те, що от зараз іде дуже активна ж підготовка. Bloomberg уже написав, що вона буде 16-17 числа в Швейцарії, в Люцерні, оцієї так званої мирної конференції по Україні, в якій нібито мають взяти участь і всі країни глобального півдня, і Індія, там, і Бразилія і так далі. І от, власне, єдине і головне питання, як пише європейська, американська преса, чи буде брати участь Китай, хоча нібито буде. При цьому ми бачимо дуже цікаві рухи зараз. В Китай поїхав зараз грустний коняка Лавров. Зовсім скоро туди поїде Олаф Шольц, а потім Сі Цзіньпінь поїде до Макрона в травні місяці. І дуже багато людей це пов'язують з тим, що от пішли певні, скажімо так, переговори, всі з усіма там хочуть перетереть, китайці хочуть впевнити з одного боку росіян, що їм треба трошки попуститися, а з іншого боку вони поїдуть впевнювати європейців, що їм треба Росію пустити за стіл перемовин, що означає, що ця швейцарська конференція, ну, вже точно не буде по правилах оцих от 10 там, як там, кроків до миру президента Зеленського. Коротше, чи не виглядає воно вам все, як от, власне кажучи, наближення отого сценарію заморозки, про який тільки лінивий зараз не говорить? Прошу, пане Юрію, вам слово. Пане Богдане, мені здається, що, можливо, вона не виглядає, але якось завуальовано, закамуфльовано, воно все так виглядає. От ви згадали сьогодні про людину, яка очолює російське міністерство закордонних справ, Сергія Лаврова, який поїхав до Китаю і два дні там зараз вже є, зустрічався з міністром закордонних справ Піднебесної Іваном і спочатку сьогодні, потім навіть Сі Цзіньпінем. І от головний мотив цієї зустрічі. Обидві країни сказали, що взаємини між Китаєм і Росією зараз чи не найкращі за всю історію, і що вони будуть далі їх розвивати, і що вони далі будуть намагатися протидіяти гегемонії Заходу, як це сьогодні сказав Ван І. І Ван І сказав про те, що на прес-конференції із Сергієм Лавровим, про те, що от ця двостороння протидія повинна бути активною. І от саме в цій двосторонній протидії дії вони хочуть якимось певним чином, невідомо поки яким, ну, Ван І сказав, що згідно з планами великого Сі Цзіньпіня допомогти знайти шляхи мирного врегулювання ситуації, конфлікту, як він постійно це говорить, в Україні. Але при цьому наголосив, що вони погодилися, до речі, на цю мирну конференцію, але мирна конференція, за словами Вана І, аплодував, повинна відбутися тільки за участю всіх цікавих сторін, тобто Росії. Ну, от це теж про що я й кажу. От вам не здається, до речі? Я просто вибачу, що прибіг, мені дуже цікавий один момент. От ви, чому я боюся, що мова йде саме про це? Бо от ви пам'ятаєте, коли товариш з немилозвичним прізвищем, який ми тут на телеку боїмося називати правильно, а взагалі-то він, ну, як би, вибачте, будь ласка, я уточнював у китайських лінгвістів, це правильно саме так читається, тому Нацрада, великий привіт. Це не матюки, це прізвище спецпредставника. Так от зверніть увагу, що коли він їздив по всіх країнах, в Росії його прийняли, ну, настільки холодно, тобто, при тому, що він же ж був, наскільки я пам'ятаю, послом КНР в Росії дуже довго. Він всіх прикрив. Його там зустрів якийсь там третій радник, четвертого там радника посольства. А тепер Лаврова викликають в Китай. Понятно, що вони там, ну, те, що ви говорите, понятно, що вони це будуть ляпати язиком. Але вам не здається, що це викликає, знаєте, як виклик на килим, називаємо це так?
Ну так, тому що якщо взяти взагалі сучасні взаємини Китаю і Росії, чи потрібен Китай Росії? Отак, потрібен. І в даному випадку і з політичної точки зору, і з економічної точки зору, чи потрібна Росія Китаю? Потрібна, але не так зовсім, як потрібен Китай Росії. Тобто для Китаю Росія важлива тільки коли вона, ну я б не сказав знекровлена, але коли вона в такому не дуже доброму стані, коли нею можна керувати. І от ви правильно сказали, Богдане, швидше за все Лаврова викликали до Піднебесної для того, щоб спочатку з Ваном і потім з Сі Цзіньпінем, і для того, щоб якось оці все ж таки якісь мутки йдуть стосовно того, що Росію нахиляють погодитися на переговори, але знову ж таки є погано і в цьому те, що Україна може опинитися в заручниках, тому що, ну, бачите, з Росії лунають, з Китаю лунають. Подивимося, що Шольц в неділю скаже Сі Цзіньпіню. Ну, звісно, він буде говорити про те, що будь-які перемовини, будь-які столи переговорів можуть проходити тільки, коли буде розглядатися мирний план України, тобто Зеленського, як його інакше називають. Росія каже, що ми не визнаємо план Зеленського, і взагалі, що таке план Зеленського, кажуть в Росії. Тому я навіть не знаю, про що буде говорити Сі Цзіньпінь, який буде їхати до Макрона. Ну, це складно, але от ви правильно підмітили те, що все ж таки якось воно йде, можливо, до того, що, можливо, на моє переконання, десь до, можливо, кінця літа, все ж таки оце питання про, ну, для нас це погано, для замороження ситуації, можливо, якщо не назріє, то, якщо не буде вже готовим, то, можливо, назріє. Ну, побачимо. До речі, от з приводу, знову ж таки, Шольца, Макрона, як вам здається, чи, я наскільки пам'ятаю, тобто китайці спочатку заявили про те, що Сі Цзіньпінь поїде у Францію, там, здається, в березні, на початку березня. А таке враження, що Шольц вирішив поїхати от прямо зараз, тому що він зрозумів, що поїдуть до Макрона. Це відчуття того, що німці нарешті почали розуміти, що через свою... Я от не знаю, чи це з одного боку те, що вони з Росією не хочуть сваритися, чи це те, що вони, в принципі, в такому проамериканському руслі, тільки б не ескалірувати, йдуть. Но вони ж явно втрачають лідера, зараз звання лідера Європи. І таке враження, що от німці, знаєте, як будто злякалися, що тепер Сі Цзіньпінь їде порішати з Євросоюзом, тільки вже не в Німеччину із Шольцем, а з Макроном. І Шольц такий їде в Китаю, типу, ей, вибери мене, ні-ні, я ще тут. Ну, може, мені здається, я не знаю, може, на виправи, то може, я щось не помітив. Це, що між Макроном і Шольцем завжди були оце суперництво, і вони постійно, якщо взяти от історію недалеко підтримки України, то спочатку довго назрівав Шольц з підтримкою України. Довго назрівав. Потім він взяв на себе, взяв ці бразди правління в свої руки і потягнув за собою Європу. Що дивиться Макрон? Макрон подивився на Шольца і дивиться, Франція програє Німеччині в цій ситуації, треба якось надолужувати. І тут Макрон в лютому виходить із тим таким, ну, просто феєричною заявою про те, що він не виключає, що в якийсь момент війська Заходу можуть опинитися на території України. І тут він вже починає тягнути за собою Європу. І правильно вже ми, можливо, сказали, що Шольц через це і думає, треба швидше поїхати до Китаю, ну і принаймні попробувати якось показати, що все ж таки я головний в Європі, а не Макрон. Ну, якось так воно все виглядає. До речі, от ще хотів спитати один момент. От ж нещодавно була прес-конференція прем'єр-міністрів Британії і Франції на честь 120-річчя підписання Антанти, так званої, ще перед Першою світовою війною. У мене таке враження, і от, до речі, цікавий момент, що сьогодні пан Кемерон, колишній прем'єр Британії, а нині міністр закордонних справ, поїхав в Америку, де він зараз вчора зустрічався, наскільки я знаю, з Трампом особисто, сьогодні в нього там від Джонсона, ну, коротше, низка зустрічей в Конгресі. Тобто, ну, грубо кажучи, так розумію, британці поїхали укатувати американців. Мені цікаво, оця от історія зближення Британії і Франції, це що, у нас знов якісь на нове коло йде історія, що Європа хоче показати Америці, що ми ж можемо без вас? І навіть Британія це намагається їм сказати, що, типу, що помовляв, якщо викладете з прибором на свої, скажімо так, союзницькі зобов'язання, ми ж теж можемо підкласти на вас з прибором і згадати, як це було колись.
Пане Богдане, ну вони вже кілька протягом кількох місяців це показують, і вони намагаються показати, що при будь-яких розстановках в Сполучених Штатах Америки, я маю на увазі результату виборів, які мають відбутися 5 листопада цього року, Європа поступово перебирає на себе оцю головну роль. І тут єдине, що ви згадали Девіда Кемерона, який поїхав до Сполучених Штатів Америки. Головне, як кажуть такі експерти, серйозні експерти, це уболтати Трампа. Але знову ж таки, ці експерти кажуть, що уболтати Трампа Кемерону можливо, якщо і вдасться, то це буде дуже важко зробити, оскільки в нього з Трампом ще існують такі серйозні розбіжності, навіть розкол стосовно Брекситу, який стався в 2016 році. Тоді вони так, ну, навіть трошки посварилися, і тому що вони говорили, не знаю. Але як можна взагалі вмовити в даній ситуації Трампа, я взагалі не розумію і не знаю. Але знову ж таки, Європа перебирає. Борель сьогодні, до речі, головний євродипломат, очільник європейської дипломатії, сказав, фактично це вчора він сказав на одній із конференцій у Брюсселі про те, що Європа повинна бути самодостатньою, і Європа повинна розуміти, що війна триває на її території, і в будь-який момент вона сама повинна захищатися, оскільки Борель це назвав охоронна парасолька Сполучених Штатів Америки може закритися, і тому треба щось думати самій Європі. Хоча він знову запропонував цю ідею з європейською армією, яку зрештою багато хто в Європейському Союзі відкидає і каже, що краще мати серйозні сильні армії кожній окремій країні Європейського Союзу. А така ідея про загальну європейську армію – це трошки не як нонсенс, але все одно він це сказав. Тобто Європа не тільки готується, Європа готова до того, що в якийсь момент Сполучені Штати Америки можуть від неї відійти. Оце дуже цікаве питання, тому що, ну, якщо відходить Америка, це по великому рахунку означає смерть НАТО. Ну, бо давайте скажемо так, НАТО без Америки, а нафіга воно тоді взагалі потрібно? Ну, тобто, тоді буде якийсь інший союз, там, не знаю, британо-французько-німецький. Звісно, якщо так раптом прокинутись в 1901 році і сказати про існування британо-франко-німецького союзу, ти такий скажеш, бл-бл-бл-бл. Це взагалі як? Ну, да, світ трошки змінився. Але якщо без жартів, тобто, про Трампа, до речі, те, що ви сказали, про нього всі говорять, і це так, що ця людина, по-перше, то те, що він говорить, і те, що він робить, це абсолютно різні речі. Ви думаєте, він таки дійсно може на повному серйозі відійти від НАТО і, по суті, Америку, не знаю, відірвати від євроатлантичного єдиного простору? Який смисл в цьому? Я просто не зовсім розумію до кінця. Я розумію, якщо вони хочуть, щоб європейці платили більше. Я розумію, якщо вони хочуть, щоб європейці все робили 50-50 з Америкою, тоді окей. Але просто, щоб от, типу, розірвати всі стосунки, це ж значить подарувати ЄС Китаю чи як? Я просто логіки не розумію. От для чого це? Власне, навіть Трампу з його бажанням маніакальним точно там повоювати з Китаєм. Чудово. Але ж як тільки вони проводять стосунки з європейцями, це означає, що Макрон перший, він уже це буде робити. Домовлятися з Цзіньпінем. Зачем це американцям? Я тупий, поясніть, будь ласка, нафіга, щоб що? Пане Богдане, це не потрібно американцям, це потрібно Трампу. Трамп – бізнесмен. Він бачить користь, якщо він щось робить і бачить користь, він буде це робити. Для себе користь. Якщо він не для країни, хоч його головний лозунг MAGA – Make America Great Again, ну це таке. Зробимо Америку великою знову. Це, ну, серйозно можна не сприймати. Але все ж таки він робить це на виборця. Вибори у Сполучених Штатах Америки 5 листопада, як я вже сказав, і він хоче показати про те, що він дбає передусім за американського споживача, який буде за нього голосувати. Тобто для них головне, щоб був захищений південний кордон. НАТО їм не допоможе захистити південний кордон. Це повинні захистити самі американці. Як вони це будуть захищати? За гроші платників податків, американських платників податків. І тут Трамп виходить на сцену і каже: і навіщо ж ми тоді ці гроші американських платників податків вкладаємо дуже багато, до речі, більше, ніж будь-яка інша країна, член Північно-Атлантичного альянсу, вкладаємо в цю структуру. А ця структура потім ці гроші передає і зброю на війну в Україні, яка знаходиться дуже далеко від Сполучених Штатів Америки і жодним чином не загрожує добробуту, безпеці американських громадян. І от таким чином він впливає на простих американців і набирає
на свій рахунок бонуси, нові кошти перед виборами. Чи виведе він все ж таки з НАТО швидше за все? Так, я пам'ятаю, що місяць тому брав інтерв'ю в радника президента Трампа, колишнього радника президента Трампа з національної безпеки Джона Болтона. Я йому це питання поставив, і він не просто думає, що Трамп може вивести США із НАТО, а він впевнений, що він це зробить. І знову ж таки через якісь користолюбні наміри самого Трампа. Трампа, який хоче стати президентом Америки, Трампа, який хоче увійти в історію як найкращий президент Сполучених Штатів Америки. Тому, на жаль, це не лише ймовірність, але це дуже така погана перспектива. Перспектива погана як і для самих Сполучених Штатів Америки, для Європи, ну і дуже сильно для України. Але ж, наскільки я пам'ятаю, якщо ми вже заговорили про НАТО, у нас, ну не у нас, в смислі, американський Конгрес і Сенат прийняли кілька законопроєктів, які вже стали законами, підписані президентом Байденом, про те, що не може ніякий президент країни прийняти одноосібно рішення про вихід з НАТО. Це по-перше. По-друге, дивіться, а чи не здається вам, що Трамп зараз говорить те, що хоче почути частина його аудиторії, але коли він стане президентом, то він скаже всім, кому должен, я прощаю, у мене було видіння, man, I want to do this, not this way. І зробить якось по-іншому. Ну, типу, як це було під час першого терміну. Ви згадайте, я ніколи не забуду, коли він починав своє президентство з того, що він розказував, що треба нанести там чуть не ядерний удар по КНДР. Потім він поїхав цілуватися з тим самим, господи, Кім Чен Ином, а потім опять-таки вів проти нього санкції. Тобто, може, все-таки не все так прямо вже передбачено, от як казав пан Болтон, ну просто так, щоб підтримати дискусію. Ну, пан Болтон, до речі, я йому це питання поставив, те, що ви мені щойно поставили. Чи може Трамп, чи дозволяє законодавство Сполучених Штатів Америки Трампові в разі чого все ж таки самоосібно вивести країну зі складу Північно-Атлантичного альянсу? І він мені пояснював, я не юрист, але Джон Болтон це сказав точно в цьому інтерв'ю, про те, що є якийсь пункт в законі, який Трампу дозволяє це, на превеликий жаль, зробити. Ну і чомусь Джон Болтон таки думає, що він це зробить, переконаний. А стосовно того, чи передумає Трамп, та Трамп може передумати в будь-який момент. Але, знаєте, для нас це все час. Для нас і для Європи це все час. Коли він це передумає, він до виборів 100% не передумає. Це він буде цю тему продовжувати. Він буде все те, що він зараз говорить, він буде далі так і говорити. А для нас це затягування часу. Це те затягування часу, яке він через своїх посіпак робить у Палаті представників Конгресу США, коли оце затягують ухвалення важливого для нас законопроєкту про виділення додаткового фінансування 60 мільярдів доларів. Це все робиться для того, щоб, знову ж таки, він бізнесмен, він заробляє гроші, а в даному випадку він заробляє голоси виборців, на превеликий жаль. І в даному випадку заручниками, знову ж повторююся, те, що я вже казав, є Україна, в першу чергу. Далі Європейський Союз, НАТО, але це таке. Для нього головне це зараз американець, який буде за нього голосувати. Хоча, якщо вже говорити про голосування, сьогодні подивився кілька соціологічних опитувань, які проведені були з 1 по 5 квітня. І от що цікаво, те, що якщо раніше Дональд Трамп переважав Джо Байдена, і там серйозно переважав, там на 5-7, інколи 9%, то зараз різні соцопитування показують про те, що між ними або рівний процент, або Трамп там на 2-3% випереджає, або Байден навіть на 2-3% випереджає. І от що найцікавіше, соцопитування, яке проводилося в п'ятницю на замовлення телеканалу Fox News, республіканського телеканалу, це той єдиний загальноамериканський телеканал, на який ходить Дональд Трамп. Ну, він ще на NBC може ходити, але Fox News – це головне для нього. Так от, згідно з цим опитуванням, яке провели в п'ятницю, Джо Байден на 2% випереджав Дональда Трампа. Тому побачимо. Трамп зараз буде говорити те, що хоче почути простий американський виборець. Американський простий виборець хоче що почути? Щоб менше мексиканців і інших іммігрантів через південний кордон заходило, щоб менші були податки, щоб була безпека в країні. А НАТО, Україна, ну це далеко. Ну і про це, до речі, говорять всі ці 15%, які протрампівських, приблизно 15-20% у Конгресі США.
Вони так і говорять. До речі, конгресвумен з палати представників Марджорі Тейлор Грін, від, здається, з Джорджії. Так от вчора вона в інтерв'ю Стіву Беннону, це ж колишній, одним словом, ідеолог перемоги Трампа у 2016 році, так от вона йому сказала про те, що американцям начхати на ці гроші в Україну. Американцям головне, вони би й хотіли допомогти, але їм потрібний звіт про кожен цент, витрачений в Україну. А цього звіту, каже вона, американські платники податків не мають, і тому вони не знають, на що. Тобто вони заробляють гроші, куди здають ці гроші, а куди ці гроші йдуть, невідомо. Але, каже пані Марджорі Грін, вони можуть йти в кишені українських олігархів і, можливо, навіть, це, до речі, вона так само і сказала, Володимира Зеленського. Тому, чи підсумовуючи, чи змінить Трамп свою думку? Може, але не скоро. А для нас час головне. Ну, я в жодному разі не те, що не збираюся виправдовувати Марджорі Тейлор Грін, бо це людина з такими поглядами, що, чесно кажучи, навіть мені іноді страшно на це дивитись, з моїми-то поглядами, ну, то таке. Але я нагадаю, що розумієте ж, на чому вони паразитують, пане Юрію? На родових травмах Афганістану і Іраку. Тобто, коли виявилося, які просто... Я не знаю, це навіть не шалені, це не знаю, яке слово, астрономічні гроші в Афганістані були просто вкрадені, на які були побудовані половину Дубаї. Да? І ми ж розуміємо, що це були гроші, які так само виділялись на допомогу. Чи так само в Іраку. Ну, і понятне діло, що якби, при чому тут Україна? У нас реально це копійки, як ти їх крадеш? По-перше, це зовсім не такого розміру гроші, а по-друге, як ти їх крадеш, якщо над тобою з лупою з усіх боків стоять? Це ж вам не Афганістан. От. Але вони продовжують на цій темі паразитувати. І взагалі Трамп дуже добре паразитує на всіх тих речах, які нібито не прийнято говорити. От не прийнято. От наскільки я розумію, чому заходить американському виборцю історія про значить, Європу жадною, яка не хоче платити. А з іншого боку, це ж правда? Ну це ж правда. Ну це так. Це ж так і є, коли американців мало того, що платили за все НАТО, а європейці в цей момент торгували з Китаєм, ніхто не виконував ці 2,5% на НАТО фінансування, і при цьому ще й приймали купу законів проти американського бізнесу. Ну це ж було? Пане, погодьтеся, що це саме завдяки Трампу. Трамп через свою вимогу якраз і підняв оці виплати до НАТО. Тому він підняв цю тему, він паразитував на цій темі, але він домігся свого. От власне. З іншого боку, знаєте, я в жодному разі не хочу виправдовувати Трампа, але тут просто головне завдання якось так, напевно, зробити, щоб йому було вигідно на темі України. От мені здається, може... От, до речі, я хотів вас уточнити. А чому... Яке було ставлення, до речі, Трампа до Брексіта? От ви сказали, що у нього з Кемером не дуже гарні стосунки. А розкажіть, будь ласка, якщо можна подокладніше, бо я от якось поняття не маю, які у них стосунки і як вони могли скластися, якщо ви знаєте, звичайно. Докладніше не розповім, бо це було давно. З того, що я пам'ятаю, Девід Кемерон змушений був оголосити референдум про вихід Великої Британії зі складу Європейського Союзу. Він вмовляв про те, що не варто цього робити. Краще Великій Британії буде в Європейському Союзі. Але тоді він погодився і сказав: якщо британці проголосують все ж таки за вихід, я подаю у відставку. Британці проголосували. Мені здається, що тоді 52%. Здається, 52% проголосували британців за вихід. Він подав у відставку. Після нього прийшла Тереза Мей. А Трамп якраз в той момент казав, що от Британії буде краще, тому що це Європейський Союз. Ну, воно таке неясне все. І Британії буде краще без цього. Тобто Трамп був брексистом. А, я поняв. Ясно. Між ними якраз, тобто мені дуже хочеться, щоб зустріч Кемерона з Трампом була продуктивною, тому що головне його завдання, чому він поїхав, зустрітися з Трампом, зустрітися з конгресменами і зустрітися з Ентоні Блінкеном. Здається, він сьогодні з Ентоні Блінкеном має зустрічатися, інформації ще поки не було. І от переконувати всіх, а в першу чергу Трампа, оскільки Трамп же ж зараз тисне, гальмує оцей процес палаті представників, його переконати. І от цікаво буде все ж таки, коли з'явиться інформація, чи зробив він це, чи вдалося йому. Мені щось здається, що все ж таки моє переконання, що не вдасться, наприклад. Ну, я оце з вашого дозволу все-таки посподіваюся, що ви будете неправі, пане Юрію. Не тому, що мені хочеться, щоб ви були неправі, а тому, що, розумієте, хотілося б дуже сильно, щоб все-таки нарешті, хоч в кредит, як сказав Зеленський на днях, хоч як завгодно, але нарешті ця допомога надійшла до початку великого літнього наступу росіян.
А в кредит це був би зовсім непоганий варіант, пане Богдане. Да, ну, це зовсім згоден. Непоганий варіант. Оце цей додаток, який кажуть, що можливо проголосують в палаті представників, але з невеличким доповненням, і це доповнення може бути якраз питання про виділення кредиту. Це досить непогано, оскільки потім виплату цього кредиту можна зробити за рахунок спочатку. Я, до речі, про це говорив навіть із посолкою Сполучених Штатів Америки в Україні. Я її це запитав, вона не відповіла, звісно, тому що так дипломатично. Але спочатку можна би було зробити за рахунок процентів від заморожених російських активів, а потім і самими російськими активами. Тобто це кредит у нас такий, ну, непоганий би був. Ну і так, щоб підсумувати оцю нашу тему про Америку, там, американо-європейські стосунки і так далі, от хотілося уточнити ще такий момент достатньо цікавий. Скажімо так, от з вашої точки зору, чи вже можна говорити, що позиція в плані, ну от знову ж таки, от ми казали про можливість заморозки конфлікту, чи вона різна позиція в цьому сенсі у американців і у європейців? Тобто, ну, з одного боку, ясно, що у європейців це все у них під боком відбувається, це у них з Росією кордони, а не у Америки. Ну, у Америки теж є, правда, кордон з Росією, з іншого боку, через Берінгов пролив, але, ну, затоку, але це трошки інша історія. Тому, умовно кажучи, ну, от чи вигідна вона американцям? Ну, я думаю, цілком да, чому ні. Байдену вигідно, він скаже, ми перемогли, ми захистили демократію, це наша перемога. А от європейцям заморозка конфлікту без якоїсь чіткої гарантії, що воно там через 5 років опять не вибухне, ну, не факт. То от дуже цікава ваша точка зору. Чи можна говорити, що у них хоч якось співпадають позиції, чи ні? Чи вони вважають, що треба воювати до кінця? Вон французи, цей Сежурне сказав сьогодні, що Франції вже нема про що говорити з Росією. Що відбувається, от з вашої точки зору, саме з цієї точки зору? Ну, пане Богдане, знаєте, мені здається, що заморозка конфлікту зараз вигідна будь-кому, хто платить великі гроші і перебуває далеко від України. Сполученим Штатам Америки, так, от ви вже сказали, що завершення цієї війни для, ну, з одного боку, вона би, можливо, Джо Байдену би, і все ж таки перемога така справжня була би кращою, але і тут непогано. Тобто не витрачаються мільярди доларів платників податків. Джо Байден зробив своє, посадив за стіл, ну, якщо це він зробить, посадив за стіл переговорів Україну і Росію, домігся будь-якого припинення вогню. Наскільки воно буде тривалим, це, звісно, питання, та й, звісно, ми розуміємо, що не тривалим. Для нього це вигідно. Для інших європейських країн також вигідно, навіть для тієї ж Франції, тому що вони не будуть витрачати гроші. Мені здається, що єдине, кому не вигідно, і хто буде далі продовжувати наполягати на тому, що не можна домовлятися із Росією, це наші сусіди. Це країни Балтії, це Фінляндія, це навіть Швеція, це Польща. Це країни, які колись знали, що таке Радянський Союз, ну а тепер вони розуміють, що таке Російська Федерація, ще на превеликий жаль Російська і на превеликий жаль Федерація. Не всі, правда, погано, дуже погано вражає мене Словаччина останнім часом, яка спочатку обрала прем'єр-міністра Роберта Фіцо, а тепер ще президента Пелегріні, який починає говорити, вже почав говорити про те, що сідати треба за стіл переговорів. Ну і Угорщина. Але в Угорщині бачите, що багатотисячні мітинги проти уряду Віктора Орбана говорять про те, що все ж таки не всі погоджуються із ним. І так само чомусь мені хочеться вірити в те, що і не всі погоджуються із Робертом Фіцо, але все одно цих дві країни поки що гальмують порив інших допомагати нам. Тому, чи вигідно це загалом Сполученим Штатам Америки і Європі загалом? Та вигідно. Тому що вони перестануть витрачати гроші. І Росія реально далеко до них. Вони розуміють, що в якийсь момент вона може піти до них, але вони всі розуміють, що та сама Португалія або Іспанія, що вони далеко. Ну, вони так і не платять за цю війну. За цю війну платять все-таки, давайте, в першу чергу, французи-німці. Ну, британці менше, до речі. Французи-німці і американці. От давайте. Французи теж, до речі, не так, щоб прям сильно, я б не сказав, що платять. Ні, якщо взяти там на відсотки від ВВП, то країни Балтії дуже багато так, платять. Так. Тому
Просто я чому от цю тему взагалі постійно піднімаю, тому що, ну, от знову ж таки, повертаючи до самого початку нашої розмови, я просто цілком допускаю, що та ж Франція може бачити, от, ну, знову ж таки, активізація Макрона, понятно, він там бачить себе новим лідером, і вони, хоч французька економіка набагато менше німецької, продовжує бути, але тим не менше вони зараз бачать можливість стати новим геополітичним такою точкою зборкою для Євросоюзу. Ну і, скажімо так, якщо Франція виступить в ролі тієї країни, яка там зможе зупинити війну, та навіть вони, я думаю, цілком згодні будуть там завести там для красивого жесту там, не знаю, там 1000-2 там якихось французьких військовослужбовців бажаної іноземного легіону, де яким командує людина з українським прізвищем, да? Між прочим. От, це красиво буде для них, і це буде якесь, ну, і плюс саме з цієї позиції тоді вони можуть з Китаєм домовлятися і так далі. Тому, а з приводу, от, ну, з іншого боку, у нас є та ж Польща, я от не розумію, чесно кажучи, останнім часом, бо слова і дії цих людей взагалі не співпадають уже останнім часом в багатьох моментах. Коротше, чесно, я от не, мені от дуже цікаво зрозуміти з вашої точки зору, а Україна, от є якісь сценарії, от, ті, про які ми обговорюємо, про яких нам ця заморозка, ну, хоч якось може бути вигідною? Що це мають бути за умови? І чи варто нам погоджуватись, при яких умовах? От цікава ваша точка зору. Пане Богдане, я не знаю, чесно, які умови можуть бути для нас вигідними, для того, щоб погодитися. Будь-яка умова. НАТО ЄС, от давайте. В НАТО нас не візьмуть. В НАТО вчора, зважаючи на різницю в часі, Крістофер Каволі, командувач військами НАТО в Європі, сказав вчора в Джорджтаунському університеті, а це не він сказав, це сказав державний секретар, речник державного департаменту США Меттью Міллер, він сказав, на відповідаючи на запитання журналістів, про те, що Україна буде в НАТО тільки після завершення війни. Чи вважати заморожений конфлікт завершенням війни? Ні. НАТО не буде в Україні. Ну, погодьтеся. Ні, я ж не знаю. Я просто бачу те, що пише американська преса. Кстати, згадайте цю історію з тим планом Трампа, так званим, і так далі. Воно ж про це ніби йде мова. Дайте Крим, Донбас, а ми вас забираємо в НАТО ЄС. А этот вопрос, як ми відкладаємо на чорт зна коли. Ну, якщо дуже простими словами це все описати. Ну, мені здається просто, що це не буде завершення війни в юридичному такому аспекті. Це буде замороження конфлікту. Якщо це буде замороження конфлікту, а не завершення війни, ми не будемо в НАТО. НАТО нас одностайно не прийме. Будуть далі оці двосторонні безпекові угоди, які ми підписуємо з різними країнами, там Великобританія, Франція, країни Балтії, Польща. Але чи вони будуть достатньо дієвими для того, щоб захистити нас у випадку чого? А у випадку чого буде? Тому що сьогодні, до речі, сьогодні Лавров під час зустрічі з Іваном і сказав про те, що для нас неприємлемо членство України в НАТО. Просто будуть про це говорити. Тобто, навіть якщо ми заморозимо, навіть якщо ми віддамо якісь території Росії і відмовимося від них, ну, на певний час відмовимося, все одно цей сусід буде біля наших кордонів, і все одно він буде казати, що для нас сильна Україна неприємлема. Я не знаю. Ну, ви ж, я ж кажу, і це я апелюю до цього от, так званого, повторюся, плану Трампа. Правда, який вони швиденько сказали, що ні-ні-ні, не було нічого цього не було, хоча, звісно, було. Я впевнений, не маю жодних сумнівів, знаючи, я просто читав, як і ви, я думаю, книжки про Трампа, які писали його оточення, то я не сумніваюся, як це було, в якій формі це було. От так і було, до речі. А тепер вони, звісно, кажуть ні. Кстати, я не розумію, чому вони кажуть ні. А в чому ж, чим це не узгоджується з позицією офіційними заявами Трампа, що я тут прийду і за 24 години все порішаю. Ну от, власне. А що, як ви думаєте, чому він раптом почав відкараскуватися від цих слів? Коли це прямо чітко випливає з того, що він публічно говорить постійно в усіх заявах? Ну, бо йому неодноразово вже ставили запитання про те, ну а як саме? І що він постійно відмазується тим, що ну я не можу говорити деталі цього плану, тому що не розголошую їх, бо це може зірвати цей план. Ой, господи. Отже ж часи у нас. І цього план є. І той план, звісно, пов'язаний із тим, про що він завжди говорить. У мене прекрасні взаємини із Владимиром Путіним. У мене прекрасні взаємини із Сі Цзіньпінем. У мене прекрасні взаємини із Володимиром Зеленським. Я їх всіх посаджу за один стіл і за 24 години все вирішить. Ну, але як він це вирішить? А, він, до речі, в одному з інтерв'ю сказав, як, що забрати гроші від одних
додумували вже від українців, і повернути іншим росіянам, себто скасувати санкції. План просто на мільйон, нічого не скажеш, да. Добре, ну і от з вашої точки зору, я от всіх питаю, але мені дуже цікаво, от роль Британії в нашій всій історії, тобто ця країна, яка колись була найбільшою імперією, попередній світовий гегемон, перед тим, як з цього трону якраз Сполучені Штати після Другої світової війни, так би мовити, остаточно скинули. Який інтерес Британії в нашій війні? Ну, тобто, умовно кажучи, понятно, вони ж зараз не член Євросоюзу, це найбільший союзник Сполучених Штатів. З іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що ця країна при всій повазі, це вже не зовсім та Велика Британія, якою вона була там. Надалі, я думаю, навіть часи Маргарет Тетчер, хоча навіть і до Маргарет Тетчер. Тобто, що їм треба? Чорне море, ну, тобто, камон, з точки зору всіх великих морських держав, це лужа. Це калюжа, в якій нічого особливо не вирішується. Ну, правда, це нічого такого особливо нема. Тобто, що їм треба? Просто вспомніть, пощекотати самолюбія, згадати, як вони в Криму русським люлей давали в Кримській війні, чи що? От з вашої точки зору, от чому британці такі, ну, навіть не на словах, а на ділі затяті? Що їм треба? Я не знаю, можливо, просто ви справді сказали, що нема чого в нас робити. Може, справді через просто хочуть допомогти. Я не знаю, я не маю відповіді на ваше запитання. Але при цьому не перестаю дякувати Борису Джонсону, який, можна сказати, першим потягнув за собою і Європу, і весь світ в допомозі Україні. Це перший, це Велика Британія першою почала давати нам зброю і першою почала говорити про те, що допомагати потрібно всім світом, бо інакше Україна перестане існувати. Чому вони це робили? Через те, що Борис Джонсон так любить Україну? Та не знаю, може він любить Україну. Може, просто вони реально хотіли нам допомогти. Пане Богдане, я не маю відповіді на ваше питання. До речі, раз ми вже про Британію спитали, ви людина, яка, на відміну від мене, добре знайома з багатьма дипломатами і з ними спілкуєтесь напряму. Оця складно мені підібрати ситуація з відправленням послом до Великої Британії колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. За моєю інформацією, не знаю, підтвердите ви це чи ні, сказати, що британці були, м'яко кажучи, здивовані оцим кульбітом, це не сказати нічого. Тому що, ну, от мені всі джерела з усіх боків підтверджують, що буквально за тиждень до цього, скажімо, вибрика нашого дорогого президента, уже нібито навіть домовлено було, що туди мав би їхати послом, ніхто інший, як все ще на даний момент міністр закордонних справ, пан Дмитро Кулєба. І тут виходить Зеленський, я такого, чесно, ще ніколи не бачив, щоб про направлення послом говориться не тоді, коли тобі вже агреман прийшов від країни, а що ми відправляємо. Дядя, подожди, а британці тобі це... І зверніть увагу, це у нас коли було? На початку березня. Вже пройшло понад місяць, агреману досі нема. Що ви знаєте про цю історію? Чи це дійсно для... І до речі, найголовніше, чи є шанс, що британці агреман так і не дадуть? От як вам здається? Ну, я не думаю, що не дадуть, вони просто тягнуть. Для них це був шок. Ну, а як може бути не шок, коли вони цілком розуміють, навіщо відправляють Залужного в Велику Британію? Це як така ссилку відправляють його, не фахового дипломата, так поважного генерала, бойового генерала, але все одно це не дипломат. І тут мотив, чому це відправляють, через те, що Залужний не потрібен на Україні. Тобто Україна відправляє людину, яка не потрібна українському уряду у Велику Британію, для того, щоб ця людина потім якось корегувала взаємини між Великою Британією і Україною. Ну, ви собі уявляєте цей шок британців? Вони досі, певно, від нього не відійшли, і швидше за все вони агреман видадуть. Але і деяка інформація є, що зараз там і Залужний підчитує книжки з дипломатії для того, щоб трошки більше розуміти, а як це все робиться. І тому це складно. Це складно для них буде, це складно буде для Залужного. Мені здається, що не складно було це зробити, спочатку зробити, а потім навіть не подумати про те в українській владі, що вони зробили. Тобто замість того, щоб відправити людину, яка реально буде займатися питаннями двосторонніх взаємин між з країною, яка є великим другом і помічником України у світі, вони відправляють Залужну. До речі, пане Юрію, все добре. Мені дуже цікаво, вибачте, просто ж я у всіх міжнародників це питаю.
Ті, хто, правда, сильно спілкується з посольством Великої Британії, одразу очі опускають, але мені все стає зрозумілим одразу. Тобто, ви не будете опускати, я зрозумів. Я маю на увазі, тобто ви під... посольством Великої Британії. Тобто ви теж чули, м'яко кажучи, про те, що британці не знали, по суті, про те, що от в останню секунду внесуть кандидатуру Валерія Залужного. Тобто не знали. Так, я чув це, так, тому я це і назвав шоком для них. Офігеть. Я чим далі, тим більше від цієї історії. От мені цікаво, таке взагалі, понятно, що в історії Великої Британії все, що хочеш, було за 500 год, там їх дипломатія активна. Але, чесно кажучи, в новітній історії, мені здається, я такого і не згадаю, щоб таке було. Тобто, хто у нас там, почекайте, не прийняв, чехи не прийняли Гусєва, да? Якого намагалися, пам'ятаєте, наша влада намагалася Гусєва, колишнього керівника Укроборонпрому, якого так само збиралися Сінікуру дати в Чехії, і чехи сказали, дядя, пока. Не треба. Нам його. Я оце дуже добре. І ще пам'ятаю, що Казахстан нам відмовив в, господи, як його цей колишній луганський керівник ОДА, якого зараз в Мукачу. Боже, як же його прізвище, я забув цей, боже, з бородою такий чувак, який розказував, що ми кремінує 4 місяці звільняємо, коли вже росіяни наступали. Ви зрозуміли, про кого я думав. Так, я вилетів з голови. Наші глядачі в коментарях напишуть. Оце класний ведучий, який не можуть прізвище згадати. На Ютубі я маю на увазі. Добре, тепер давайте до, знову ж таки, цікаво ваша точка зору. Багато, що ми ж якби ще про Китай не поговорили, а це насправді дуже важлива частина всієї нашої цієї от історії, яку ми обговорюємо. Ми ж бачимо, що Китай реально дуже сильно активізувався. У них таке враження, кожної весни починається загострення на українській темі. Що рік тому, що зараз. Жарти жартами, але мені здається, зараз вони вже знають, що вони хочуть. Вони розуміють, як вони хочуть, що вони визначились, що їм треба від цього конфлікту. Так уже можна говорити з вашої точки зору? Чи все це ще досі непонятно що? От з того, що ви бачите по заявах, по словах, по всьому. Вони визначилися, вони хочуть стати головними, хто цей конфлікт завершить, і таким чином показати Сполученим Штатам Америки у цьому протистоянні постійному із США про те, що бачили, а ми це зробили. І от тому зараз активізувалося спочатку цей чоловік, який Нацрада не дозволяє його прізвище називати, вдруге цим турне по Європа і Сполучені Штати Америки. Тепер росіяни їдуть, китайці поїдуть, Сі Цзіньпінь поїде до Європи. Одним словом, вони хочуть зараз показати про те, що... китайці завжди наголошують, що ми ставимо, по-перше, це ми ставимо, як сьогодні сказав був Сі Цзіньпінь, 4 головних принципи завершення конфлікту, і один з цих принципів треба перш за все перестати стріляти. Тобто там не йдеться, там з 10 пунктів складається оцей мирний план Сі Цзіньпіня, але там не йдеться про те, що після того, як почати стріляти, відводити війська. Ні, просто перестати стріляти. Так от, вони активізувалися, вони хочуть зараз оце все навколо себе об'єднати і потім показати таку велику долю Сполученим Штатам Америки і сказати, бачите, а що ж ви тепер будете говорити, коли ми стосовно Тайваню почнемо щось робити? Чи будете ви нам заважати? Одним словом, така гра закручується геополітично, серйозна, що це треба. Мені здається, що ближче буде відомо вже до кінця літа, чим це все завершиться. І я дуже не хочу, щоб це все завершилося. Якщо говорити про Україну, щоб це не завершилося все ж таки тим замороженим конфліктом, архітектором якого може бути саме Китай. Дуже цікаве питання вам зараз задам. Як вам здається, з одного боку, понятно, да? Ми розуміємо, що Китай, по великому рахунку, це і є той секретний туз Росії, хоча не факт, понятне діло, що китайці роблять в своїх інтересах, які, в принципі, це вже публічно про це і пишуть і сінтенки, і журналісти, американські, британські, будь-які, про те, що саме Китай дозволив Росії витримати і санкції, і так далі, тому подібне. Окей, це зрозуміло, але от таке контроверсійне питання. А чи зацікавлений Китай в тому, щоб Росія перемогла у цій війні? Ні. Китай хоче Росію... Не щоб Росія перемогла, але щоб Росія не зазнала нищівної поразки, не дай Боже. Тому що все ж таки, якщо Росія зазнає нищівної поразки і розвалиться, для Китаю це буде погано, оскільки Росія... Це величезна територія, з якою торгувати можна, в якій можна відправляти щось своє, свою електроніку таку дешевеньку, звідти дешевий газ і нафту качати. Тому, щоб перемогла, я думаю, ні, але щоб все ж таки оцей якийсь мир
На умовах Китаю такий ні вам, ні нам за столом переговорів сіли і, можливо, навіть заморозили цей конфлікт, щоб потім сказати: ага, бачите, все ж таки одвічна китайська мудрість перемогла. Китаю не потрібна сильна Росія, а сильна Росія буде, коли вона переможе. Китаю потрібна Росія, ну така, ніби й не перемогла, ніби й не програла. Так от ви ж от бачите, як ми на що виходимо? Тобто, по великому рахунку, виходить, що Китаю, наприклад, не хочеться, щоб Росія захопила умовно все Чорноморське узбережжя, України, там то, сьо. Тобто, Китаю треба, щоб Росія залишилася на тому місці, де вона все одно з санкціями, з усіма історіями, і так де повністю залежна від, знову ж таки, Китаю, і яка не перемогла Україну повністю. І тоді можна і Україну, грубо кажучи, з іншого боку окучувати і використовувати, як я правда, не знаю, для чого вона, Україна, сильно потрібна Китаю. Бо, до речі, теж хороше питання. Які інтереси Китаю має щодо України, як вам здається? Пшениця. Мені здається, що пшениця. Пшениця, зернові. І все? І більше нічого? А що ще? От я її намагаюся зрозуміти. Може, порти, наприклад? Ну, я не думаю. Я не думаю, тому що Китай торгує через з Європою, якщо брати Чорне море, то через Болгарію і Констанцу у Румунії. Я не думаю, що потрібно. Тим більше, що це будуть порти вже в такому стані, росіяни їх трошки потріпали. Я не знаю. Тобто тільки пшениця? Ну, мені здається. Ну, я, чесно кажучи, в цих питаннях не розбираюся, тому це просто так думаю. Ну, а от, ну, з іншого боку, от, я не знаю, гіпотетично думаючи, знову ж таки, понятне діло, що тепер наше значення як транспортної держави, м'яко кажучи, сильно під питанням, тому що все йшло через територію Росії, через територію України в Європу, власне, був найпростіший шлях. Зараз Китай явно намагається вибудувати інший шлях через країни Центральної Азії, через Азербайджан, Каспій, через Грузію, Туреччину і так далі. Ну, але, наприклад, через Туреччину можна зробити ще один коло через Україну. Це я так просто намагаюся зрозуміти, що Китаю взагалі треба від України. І чи є якісь, чи можна, наприклад, спробувати використовувати якийсь певний, якщо все купити, форпост китайський для заходу в Європу? Пане Богдане, вам не здається, що для Китаю просто зараз репутаційно це важливо? І, можливо, економічно не важливо, а просто репутаційно для того, щоб, знову ж таки, втерти носа Сполученим Штатам Америки і сказати, що, ага, бачите, вам це не вдалося, вдалося нам. Ну, може бути, хоча це ребята дуже утилітарні китайці, вони ніколи про гроші не забувають, давайте не забувати. Вони завжди все будують навколо грошей своїх, мені так здається, і всі їх інтереси завжди просуваються за допомогою там китайських яких інфраструктурно-будівельних проєктів, через пряму корупцію, взагалі без проблем, якщо треба, якісь торговельні контракти, але вони все одно економічно зав'язані, вони ж такі марксісти, прости господи, чи хто? Ну, в такому випадку, дивіться, якщо ми говоримо, результат буде таким, про який ми ще згадали, то тоді буде слабкішою ще Росія, і то для них вигода в Росії більше буде, ніж в Україні. Ну, що вони в Україні? І тому вони будуть ще більше соків з Росії тягнути. Ну і останнє питання, з вашої точки зору, от Туреччина, знову ж таки, яка дуже активно знову себе пропонує в ролі, там, не знаю, якого арбітра, платформи і так далі, тому подібне. Що хоче Туреччина в цьому конфлікті і що б вона хотіла отримати, в тому числі від України? Крим? Шучу. Туреччина просто хоче, щоб їй дозволили нормально торгувати з Росією, і все. І більше... російська нормально? Ну, та ні. Ердоган думає тільки своїми турецькими лірами, які знецінюються, і які він хоче якось врятувати, свою економіку, яку він хоче врятувати. Він хоче, щоб наплив туристів до Туреччини продовжився такий, як був до довоєнного стану, там самі росіяни відпочивали. Він хоче, щоб качали російський газ в величезних об'ємах через турецький поток. Він хоче, щоб йому не заважали говорити з Путіним так, як він хоче це говорити, а не постійно махали пальчиком і казали, що ну є ж певні якісь санкції. Він каже, та начхав я на ваші санкції, але все одно він до них прислуховується. Тобто для нього це чиста користь, чиста вигода, чиста економіка. Мені так здається. А як щодо геополітичних там всяких розкладів, наприклад, за Кавказя, знову ж таки, про історії, про Крим? Бо я от чомусь, знаєте, думаю, що якщо коли-небудь, дайте Бог, Крим повернеться в Україну, але якщо, наприклад, буде якийсь етап, де там якісь міжнародні типу можуть бути миротворці, ще щось, я щось не сумніваюся, яка країна перша запропонує цих миротворців в якості себе.
Чомусь я не сумніваюся, що це має бути. Чи ви не згодні, що це буде Туреччина? Ну, вони, може, запропонують, але чи ми погодимося, зважаючи на те, що такі достатньо непогані взаємини із Росією? Це, звісно, краще, ніж білоруські миротворці на території України, але ну все одно, може варто когось іншого. Але вони будуть це пропонувати. Плюс, ну, знову ж таки, для Ердогана це ще й буде і репутаційно. Якщо він справді знову збере на своїй території, посадить Володимира Зеленського і Путіна там в Анкарі або в Стамбулі, або де-інде, в Анталії, хай буде, десь посадить і поставить план, і вони щось підпишуть, то ну, він в цьому регіоні стане реальним султаном і політично дуже сильно репутаційно виграє. Плюс йому потрібно, знову ж таки, мені здається, тут для нього найголовніше це, щоб оці взаємини економічні з Росією, які були до початку повномасштабного вторгнення, та зрештою навіть до 2014 року, тому що після 2014 року вони все одно поступово почали погіршуватися, щоб все повернулося. Це для нього найголовніше, мені здається. Ну, що ж, будемо дивитися. Ми так спробували пробігтися широкою палітрою по інтересах таких основних акторів щодо нашої кризи. Побачимо, як це все буде розвиватися. Та все одно давайте, друзі, не забувати, що весь цей прекрасний двіж можливий тільки тому, що зараз конкретно взяті люди в конкретно взятому пікселі на лінії фронту тримають російську армію. Бо якби цих людей не було, повірте, ніяких перемовин би не було. У нас була б в кращому випадку Сирія розділена на 4 шматки, і ще не факт, який великий шматок був би під контролем того, що ми називаємо слово, називали би слово Україна. Бо я думаю, саме це і було планом Росії. А може, і в принципі захопити все повністю до західного кордону. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Юрій Фізер, міжнародний оглядач телеканалу «Еспресо». Дивіться його, дивіться нас. Побачимось, почуємось.